Тим часом фарс на Росії триває. Сенатори Ради Федерації, так би мовити, ратифікували угоди про приєднання 4 українських областей до Московії. Напередодні це зробила Державна Дума, а далі має підписати Путін. Спроба юридично виправдати анексію розрахована не лише на російське населення у полоні пропаганди, а є і для лідера Кремля пошуком спільників, які будуть змушені розділити із ним відповідальність за злочинне порушення міжнародного права, так само, як і за розв'язану війну. Розлогіше розповість Нонна Стефанова. На Росії чергова серія злочинного дійства. Цього разу воно розгортається у так званій Раді Федерації, так званій Верхній Палаті, так званого російського парламенту. Услід за нелегітимною Держдумою Росії, так звані сенатори ратифікують документи про анексію 4 українських областей – Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської. Нас зв'язує спільна судьба, спільна тисячолітня історія, спільні традиції, віра, язик, культура – те, чого ніхто у нас отняти ніколи не зможе. Ми один народ, наше єдине отечество – це Росія. Поки що не на лаві підсудних, а у залі, де ухвалюються злочинні рішення, сидять і колаборанти. Це представники всіх 4 українських областей, які намагається анексувати Росія. Присутній і чільник Міністерства брехні, тобто закордонних справ, Сергій Лавров. Тож усе йде за пропагандистським планом і штампами. Анексію називають ратифікацією міжнародних угод окремо з кожною українською областю. Міжнародно визнану і легітимно обрану владу України називають київський неонацистський режим, а незаконні референдуми під дулом автоматів – правом на самовизначення народів, які населяють українські області. Люди прийняли історичне рішення воссоединение с Россией. Этому предшествовали 8 лет тяжелейших испытаний. Фарс завершується прогнозовано. Ухвалюють одноголосно. Хоча за що проголосували, до пуття і самі не знають, адже частину територій, які у своїй уяві приєднали до Росії, кремлівське кодло не контролює, навіть тимчасово. Також щодня новоприєднані російські території виходять зі складу ерефії. І навіть американська розвідка визнає, ситуація змінилася на користь України. Наймовірніше – назавжди. Дуже важливо визнати, що в Україні існує нова реальність, і вона абсолютно катастрофічна для Володимира Путіна та російських військ. На мою думку, це також є незворотнім. Катастрофою для Путіна можуть обернутися і ці так звані юридичні процедури незаконного приєднання українських областей до Росії. Цим рішенням вони себе заганяють ще далі в глухий кут. Ну, мені видається, на свідому провокацію Путіна, спрямовану проти Путіна. Тому що от зараз кожне рішення лише ускладнює його положення. Ускладнює взагалі його, точніше, нівелює його можливості утримання при владі. Так, він направляє більше грошей на силовиків, так далі, тому подібне. Але всі розуміють, що зараз всіх собак, невдачі, треба на когось вішати. На кого будуть вішати? На Путіна. Всі можливості для зміни режиму Путіна будуть відкриті. І мені так здається, що саме це зараз і відбувається на Росії. Цілком серйозно міжнародні злочинці у російському парламенті обговорюють правове обґрунтування анексії. Але так задумано Путіним. Не для того, щоб знайти виправдання своїм злочинам, а для того, аби знайти спільників. Тут це психотип Путіна, який намагається створити таку собі колективну відповідальність за ті злочини, які здійснює нині Російська Федерація. Хоча ви абсолютно слушно зауважили, що усі рішення, в першу чергу злочини, ухвалює лише одна посадова особа на території Московії – це Володимир Путін. Новоспечені суб'єкти Російської Федерації існують лише у хворій уяві тамтешніх парламентарів. Незаконне розширення Великої Росії на 4 українські області розраховане і на внутрішнього обивателя, адже сприймається як досягнення спеціальної воєнної операції. Проте диванних російських воїнів поступово зганяють із диванів на мобілізацію і в реальний бій з добре мотивованим і озброєним українським військом. Нонна Стефанова, 5 канал.